Тернопільському гурту «Тік-Ту», який планував благодійний концерт за кордоном, відмовили у виїзді. Музиканти збирали гроші на дрон для ЗСУ, розповідає учасник гурту Лесик Драчук. Було прохання ще додати військово-обліковий документ. Ми, які мали документи на той час військово-облікові, ми їх теж додали. І через день нам передзвонили і в телефонному режимі сказали, що нам не погоджено виїзд за кордон. Лесик Драчук каже, раніше проблем з виїздом не було. Справа в тім, що вже за рік часу на порталі міністерства не було офіційно ніде опублікованого переліку документів, тому ми керувалися, скажімо, тим, що інформацію ділилися з уст в уста, передавали. І той перелік, який ми зазвичай надсилали, це мав бути контракт з агенцією, яка займається концертами за кордоном, букінг-агенція так звана, де вона бере на себе фінансові зобов'язання, подорожі, утримування громадян України, де теж зобов'язуються, принаймні ми так писали, що ми ці кошти збираємо на потреби фонду, який забезпечує армію. Ось. І потім з кожної локації, де має відбутися виступ, теж має бути документ підтвердження, має бути звернення на ім'я міністра, зі всіма паспортами. Гурт планував провести 4 концерти в Словаччині та Чехії. Вокалістка гурту Наталка Багрій поїхала в тур сама, розповів Лесик Драчук. Це будуть репутаційні збитки для багатьох гуртів, тому що це особисто наш один випадок. Якщо таких гуртів є десятки, і серед моїх знайомих дуже багато хто з цим вже стикнувся. Наприклад, якщо в гурта є 20 замовлених концертів, гуртів 10, це ми множимо, це вже там поза 100 концертів, які відмінені. Можете собі уявити, чи наступного разу ці організатори в цих всіх європейських країнах, чи вони захочуть запрошувати українців знову. Лесик Драчук також співзасновник фонду Musicians Defend Ukraine. Саме з цим фондом гурт «Тік-Ту» співпрацює. Це є фонд, який допомагає музикантам, які воюють на фронті. За рік взагалі фондом зібрано поза 10 мільйонів гривень і вже реалізовано їх на потреби армії. Аби з'ясувати, чому гурту «Тік-Ту» відмовили у виїзді, ми звернулися до речниці Міністерства культури України Олександри Батій. Відповідь чекаємо. Також ми відправили інформаційний запит до Міністерства культури. Відповідь наразі не отримали. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.